Мої вітання. В ефірі юридична програма «Лінія захисту». Вивчаємо нове законодавство разом. Розлогіше у анонсі. Виконання судового рішення по-новому. В українців з'явився вибір. Кого обрати – приватного чи державного виконавця? Що це – здорова конкуренція чи узаконене колекторство? Які ризики та очікування? Як унеможливити афери та рейдерські захоплення руками виконавців? Про суть реформи виконавчої системи говоримо у програмі. П'ятого жовтня 2016 року набувають чинності закони України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, та про виконавче провадження. Отже, закон про приватних виконавців прийнято. Що далі? Люди бояться рейдерських захоплень під виглядом виконання судових рішень та незаконного відібрання майна і бізнесу. Тож, чи не краще було б зробити ефективну роботу Державної виконавчої служби? Які ризики несуть новації? Чи не стануть приватні виконавці узаконеними рейдерами чи колекторами? І хто їх контролюватиме? Плюси та мінуси нововведень вивчала лінія захисту. Рішення суду нічого не варте, якщо воно не виконується. Реформа органів виконавчої служби назріла давно. Статистика сумна. В Україні виконується лише 20-30% рішень суду. Таку неефективність служби вирішили виправити. Тому почали зі зміни законодавства і запровадження зовсім нових для України норм. Новими законами запроваджується змішана система виконання судових та інших рішень. Окрім звичних усім державних виконавців, з'являється нове поняття в українському законодавстві – приватні виконавці. Допомогою у впровадженні інституту приватних виконавців став досвід таких європейських країн, як Бельгія, Франція, Нідерланди. Прийняття вказаних законів є одним із кроків для подолання проблем у системі виконання судових рішень. Європейський суд з прав людини відносно України наголошує, що право на судовий захист є ілюзією, якщо держава не забезпечує реальне виконання судових рішень. Фізичні або юридичні особи матимуть право вільного вибору приватного виконавця з числа тих, відомості про яких внесено до єдиного реєстру приватних виконавців України. Фактично в країні стартувала реформа системи органів виконавчої влади. В чому сутність реформ і чому взагалі виникла потреба реформувати органи Державної виконавчої служби? Відбулося прийняття двох законів. Це закону про виконавче провадження і закону про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. Саме ці закони мають вступити 5 жовтня 2016 року. І в них передбачається змішана система виконання рішень судів. Тобто це означає, що крім державних виконавців будуть виконувати такі рішення і приватні виконавці, які зможуть отримати такі свідоцтва про заняття приватною діяльністю. Скажіть, будь ласка, а які взагалі були аргументи Міністерства юстиції чи самого часу на те, що треба реформувати органи Державної виконавчої служби? Якісь були недопрацювання? Чому їх критикували? Що зазнавало критики? Що не могли робити державні виконавці, врешті-решт, що нам треба приватні? Справа в тому, що тут іде мова, що державні виконавці спроможні робити, але систему потрібно було зробити такою, яка б виключила б корупційну складову. Ми знаємо, що наше суспільство постійно має такі проблеми. І не дивлячись на те, що Міністерство юстиції до цього кроку здійснювало багато заходів з метою усунення цих проблем щодо корупційної складової. Так, наприклад, це було створена електронна система арештованим майном, так званий СЕТАМ. Але з урахуванням того, що ми бачимо на практиці, відсоток дуже низький тих виконання, фактичне виконання рішень дуже низький. Він, наприклад, у нашій області по Україні приблизно за рік становить 25%.
Юстиція консультувала громадян у обласному контактному центрі з питань примусового виконання рішень судів про стягнення аліментів. На жаль, після розірвання шлюбу батьки виконувати свої обов'язки перед дітьми не поспішають. Накопичуються борги, рішення суду про стягнення аліментів не виконуються у добровільному порядку. Боржників повідомляють про притягнення до кримінальної відповідальності, обмежують у праві виїзду за межі України, оголошують у розшук, арештовують майно. І як стягнути аліменти на дитину, якщо чоловік офіційно не працює? Чи завершується виконавче провадження, якщо дитина досягла повноліття? Чому державний виконавець не направив документи до бухгалтерії підприємства, де працює боржник? Ці та інші питання турбують громадян. Сьогодні у нас консультує Гуцул Вадим Володимирович з питань стягнення аліментів. Одну хвилиночку, ми вас з'єднаємо. Толку нема ніякого. Сказали, що там іде конфіскація будинку, на продаж поставили. Ну, діло в тому, що раз за 3 роки вислав 3800, там молодий мальчик прийшов, з нього якось видавив. Він їздить на заробітки, заробляє кошти. Заборгованість 40 тисяч. Чи будуть стягуватись аліменти з чоловіка, якщо він виїде за кордон? Перше питання надходить на гарячу лінію. Ми його можемо обмежити у праві виїзду, в зв'язку з тим, що у нього велика заборгованість по аліментам, і ми це зробимо. Ви кажете, що в нього є майно і будинок, то буде звернення на майно. Приватні виконавці братимуться за вигідні справи. Навряд чи цікавитимуть їх проблемні справи про аліменти та державні виплати, які не виконуються роками. Важлі впливу на боржника у всіх однакові. То як приватні допоможуть державі покращити виконання судових рішень у тих справах, які не могли зрушити з місця державні? У чому суть реформи? Можна і не зовсім виконувати рішення. І хтось, можливо, попросив державного виконавця з боку одної чи іншої сторони щодо затягування часу чи невиконання рішення суду. Тому тут якраз буде альтернатива цьому державному виконавцю, який може затягувати час, і ми не в спромозі усіх проконтролювати і кожного, як управління Державної виконавчої служби, так і Головне територіальне управління юстиції, не зможемо проконтролювати. В даному випадку краще дати життя, як це зроблено у всіх цивілізованих країнах світу. Ну, не всіх, а в багатьох. Ми це бачимо. Змішану систему, де буде просто конкуренція. І дійсно, якщо людина побачить, що державним виконавцям вона не довіряє, вона піде до приватного. Ми бачили нашу історію щодо приватних нотаріусів. В 93-му році було також делеговано частину цих функцій приватним нотаріусам. До цього виконували тільки державні. І так само всі боялися і переживали за те, що будуть зловживання в цьому напрямку. Але ж дійсно були зловживання на початку, але це все еволюційно притерлося. І зараз люди йдуть до приватних нотаріусів без остраху на те, що в них буде здійснена якась незаконна нотаріальна дія чи інші будуть корупційні питання. Звичайно, що в державних нотаріусів дешевше послуги, але той, хто не має часу і він вважає, що йому необхідно швидше це зробити, він звертається до приватних нотаріусів. Таким чином, вибираючи ту чи іншу структуру для здійснення нотаріальних дій. Те саме буде відбуватися і в державних виконавців. І ще одна мета цих приватних виконавців, щоб люди перестали думати, що це буде рейдери, колектори і ще як їх там можна назвати, ті, хто незаконно займаються вибиванням боргів. Це теж відвине цих рейдерів і колекторів трішечки в сторону в нашому суспільстві у зв'язку з тим, що буде приватний виконавець, який буде діяти тільки в межах чинного законодавства. Чому? Тому що буде ще й відбуватися контроль за роботою і діяльністю цього приватного виконавця. Противники реформи вважають, що приватники будуть тиснути на боржників. Людям дзвонитимуть вночі, вибиватимуть борги, погрожуватимуть сім'ям і близьким. Є страх і недовіра в суспільстві. Це пов'язане насамперед з тим, що люди не сприймають нововведення та налякані рейдерством, рекетом та тиском колекторів.
Ініціатори новацій говорять про необхідність конкуренції у сфері виконання судових рішень. Приватні виконавці працюватимуть згідно з передбаченою законом процедурою, за якою нині працюють державні виконавці. Контроль за діяльністю приватного виконавця буде здійснюватись Міністерством юстиції України та низкою органів. За вчинення дисциплінарного проступку до приватного виконавця може бути застосовано дисциплінарні стягнення від попередження і догани до зупинення на півроку, а то й припинення взагалі діяльності приватного виконавця. Хто взагалі може бути приватним виконавцем? Які критерії висуваються до цих людей? Хто їх буде контролювати? Це питання найважливіше. Приватним виконавцем може бути кожен громадянин України, який досяг 25 років, має вищу юридичну освіту, не менше другого рівня, який має стаж роботи у галузі права не менше 2 років і, відповідно, склав кваліфікаційний іспит. Хто їх буде контролювати? Після того, як особа, яка має намір стати приватним виконавцем, і вона в подальшому стає приватним виконавцем, контроль над роботою здійснюється 2 шляхами. Це здійснює Міністерство юстиції України і здійснює Рада приватних виконавців України. Міністерство юстиції України здійснює контроль шляхом проведення планових і позапланових перевірок. Ці планові перевірки проводяться не рідше, як 1 раз на 2 роки. І вони не можуть бути проведені повторно з однієї тієї самої теми чи будь-якого питання. У випадку, якщо Міністерством юстиції України при проведенні перевірки виявлено якісь недоліки у роботі, вони мають право подати відповідне подання до дисциплінарної комісії, яка в подальшому розглядає подання і виносить рішення про задоволення чи незадоволення притягнення відповідної особи до відповідальності. Що стосується ради приватних виконавців, вони можуть проводити перевірку як з власної ініціативи, так і за заявою учасників виконавчого провадження. Окрім того, в них є певна тематика перевірок. Це вони перевіряють щодо дотримання статуту Асоціації приватних виконавців України, щодо дотримання кодексу етики приватного виконавця і щодо виконання рішень Ради приватних виконавців, з'їзду приватних виконавців України. І знову ж таки вносять своє відповідне подання, якщо вони бачать дисциплінарний проступок, до дисциплінарної комісії, яка розглядається і відповідно виносить відповідне рішення. Що стосується притягнення до приватних виконавців, є декілька видів, застосовується дисциплінарне стягнення. Це догана, попередження, зупинення діяльності і припинення діяльності. Тобто, якщо люди будуть скаржитися, якщо ці факти будуть доведені, комісії зможуть все це перевірити швидко, і приватний виконавець, який порушує законодавство, він може легко втратити ліцензію і далі втратити право її поновити навіть. Звичайно, може, ну це знову ж буде враховувати із того, який проступок був вчинений приватним виконавцем. Ну, дуже хотілося б, щоб люди не постраждали, поки ці з'ясування стосунків будуть відбуватися, а майно зникне. Тут можна ще додати питання навіть того, що чому ми можемо убезпечити, що рейдерство не буде в цьому напрямку. По-перше, що відбуватися буде кваліфікаційною комісією, яка здійснює відбір цих приватних виконавців, які будуть займатися такою діяльністю, і перед видачею їм свідоцтва вони дуже ретельно будуть проходити відбір. І там будуть відбиратися не тільки їхні знання, а й ті необхідні умови, які передбачені законом. Буде ще й ділові та репутаційні якості людини переглядатися. Якщо вона була колишнім колектором, то звичайно, що Міністерство юстиції і кваліфікаційна комісія не піде на те, щоб його, цю особу, допустити до здійснення таких функцій. Крім цього, забезпечення законодавець продумав разом, ну, законодавець вже тільки приймав, а Міністерство юстиції, коли подавало цей законопроект, продумали ще один із заходів забезпечення і убезпечення від рейдерських захоплень.
цей приватний виконавець повинен перед тим, як приймає виконавчий лист чи інший документ виконавчий на виконання, він повинен бути застрахований на ту суму, яку він бере на виконання. Тобто, якщо йому принесли виконавчий документ на 10 мільйонів гривень, то він повинен бути застрахований на цю суму. Отже, якщо він здійснить якісь незаконні дії в цьому напрямку, по цьому виконавчому провадженню, то особа постраждала отримає ці кошти. Закон про виконавче провадження встановлює перелік рішень, які не зможе виконувати приватний виконавець, розширює перелік рішень, що підлягають примусовому виконанню, передбачає формування відкритого єдиного реєстру боржників, вводить автоматизацію процедури виконання рішень шляхом електронної реєстрації документів, повторного фіксування процесуальних рішень та виконавчих дій в автоматизованій системі, передбачає посилення відповідальності боржника у виконавчому провадженні, а також суттєве підвищення розмірів штрафів, що накладаються виконавцем. Яку категорію рішень будуть виконувати приватні виконавці? Це питання дуже турбує. Приватні виконавці будуть виконувати усі категорії рішень, окрім рішень про відібрання передання дитини, про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною, про виконання рішень, де стягувачами є держава і державні органи, рішень, за якими боржниками є держава, державні органи, Національний банк України, органи місцевого самоврядування, юридичні особи, частка держави у статутному капіталі, яких перевищує 25%. Такі рішення вони не будуть виконувати. Це будуть виконувати державні виконавці. І ще вони не будуть виконувати рішення, які передбачають вчинення дій відносно майна, яке належить державному чи комунальному підприємстві. Рішень адміністративних судів і рішень європейських судів. Рішень судів про конфіскацію майна вони не будуть виконувати і не будуть виконувати ті рішення, які відповідно до закону повинні виконувати інші органи, які не є органами примусового виконання. Ну, це, тобто, державне казначейство такого плану. Давайте найпростіші такі приклади, що стосуються борги по зарплаті, аліменти, це те, що найболючіше, комунальні борги, от ці питання – підпадають у поле зору приватних виконавців? Так, ці питання підпадають, і вони їх будуть виконувати дану категорію рішень. Це дуже ризиковано. Це за умови, якщо стягувач подасть на виконання до приватного виконавця. Люди вже втомилися від цих колекторів, які чинили тиск, погрози, телефонні дзвінки. Розумієте, щоб не перебрали приватники, от приватні виконавці, найгірші риси колекторів, афористів і рейдерів. Справа в тому, що коли звертається та чи інша особа чи юридична особа до колекторів, вони розуміють, що колектор діє ефективніше, ніж державний виконавець. Державного виконавця низька заробітна плата, мотивація низька і так далі, про що ми говоримо постійно, намагаємося змінити цю ситуацію для того, щоб була мотивація у кожного державного виконавця. Але з урахуванням якраз оцих питань, що я зараз вам озвучив, Міністерство юстиції і вносить пропозиції щодо зміни в законодавстві, і цей закон прийнятий і вступить 5 жовтня, тому що на зміну цим колекторам прийдуть приватні виконавці, які будуть діяти в рамках закону, які знають і про як правильно вчиняти ті чи інші дії, але більш активніше будуть діяти майже не щодня, здійснюючи заходи щодо стягнення із того чи іншого боржника цих коштів. Але ж знову таки в межах чинного законодавства. Якщо колектор порушує такі межі чинного законодавства і взагалі він знаходиться поза межами цього законодавства, то тепер та ж сама особа зрозуміє, яка зверталась раніше до колекторів, звернеться до приватного виконавця, розуміючи те, що він буде активно дуже працювати в цьому напрямку, але в рамках закону і не буде ніяких порушень ні з боку замовника, такого стягувача, ні з боку стягувача порушень не буде, ні з боку виконавця, безпосередньо приватного. Ви говорили про те, що вони отримують винагороду. Звісно, це не зарплата державного виконавця в державній структурі, це винагорода на багато більше. Вони зацікавлені краще працювати. Звичайно, мотивація у приватних виконавців якраз в тому, що вони отримуватимуть винагороду у відсотках від стягнення боргу.
від суми стягнутого боргу. Зараз в законі відсоток винагороди не прописаний, він буде визначений кабінетом, порядком Кабінету міністрів, і до 5 жовтня, поки вступить закон про виконавче провадження і про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, то вже буде розроблений і вступить в дію порядок такий, і де буде зазначено чітко, який це буде відсоток. Наскільки мені відомо, зараз іде, скажімо так, співпраця Мін'юсту з Мінфіном, і обговорюється цей відсоток в межах між 2 і 5% винагороди. Але ж тут іде мова про те, що цей відсоток винагороди є без обмежень. Якщо раніше у наших державних виконавців це був відсоток 5, але з обмеженнями сум, згідно порядку, то тепер цих обмежень немає. Якщо здійснили дійсно на 10 мільйонів виконання рішення суду, то якщо це 2% винагороди, то звичайно, що 200 тисяч гривень отримує приватний виконавець. Відомості про приватних виконавців можна буде отримати у єдиному реєстрі приватних виконавців України, ведення якого забезпечуватиме Міністерство юстиції України. Доступ до інформації буде безоплатним, цілодобовим і без обмежень на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції України. Де громадяни можуть дізнатися всю інформацію про справжніх виконавців? Я розумію, що буде дуже багато юристів, фахівців права, тих же самих колекторів, які також будуть пропонувати свої послуги, і це може вводити в оману. Перед тим, як звернутися, я думаю, зараз Марина Олексійовна вам додатково скаже, але перед тим, як звернутися до приватвиконавця, потрібно пересвідчитися в тому, що в нього є свідоцтво про заняття такою діяльністю. Це найперше. Візуально подивитися, візуально, щоб він... Звичайно. А як вже дізнатися, підробка так, чи ні? Можна перевірити у нас, в Головному територіальному управлінні юстиції і в реєстрі. Створено Міністерством юстиції України, буде створено, впроваджено єдиний реєстр приватних виконавців України. Цей реєстр буде розміщено, знову ж таки, на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції, до якого зможе доступитися люба людина, не виходячи з дому. Це буде відкритий реєстр, безкоштовний реєстр. В любу мить можна заглянути в цей реєстр і зрозуміти, куди людина хоче подати документи на виконання. В цьому реєстрі буде розміщена вся інформація про приватного виконавця. Це буде прізвище, ім'я по батькові, це буде зазначено офіс, де він знаходиться, офіс, всі засоби зв'язку. Окрім того, буде зазначено про рішення кваліфікаційної комісії, дату рішення про надання діяльності приватному виконавцю. Буде зазначатися також і в майбутньому про дисциплінарну відповідальність із зазначенням рішень дисциплінарної комісії, який вид дисциплінарної відповідальності поніс з часом приватний виконавець. Також буде вказано у цьому реєстрі про те, якщо є у приватного виконавця помічники, їхні прізвища, контактні телефони, тобто всю інформацію, яку вони хочуть отримати, люди повинні звертатися до єдиного реєстру приватних виконавців, і вони отримують всю інформацію. На щастя, цей реєстр буде відкритий? Він буде відкритий, він буде безкоштовний, і звідти можна буде і скопіювати інформацію про виконавців, і роздрукувати. А що стосується єдиного реєстру боржників, він має перспективи бути створеним в Україні? Звичайно, єдиний реєстр боржників України, він буде частиною автоматизованої системи виконавчих проваджень. Що таке єдиний реєстр боржників України? Під час винесення постанови про відкриття виконавчого провадження одночасно заноситься інформація про боржника до цього реєстру. Тобто, для чого він потрібен? Потрібен для того, щоб, можливо, якась організація хоче укласти договір з іншою організацією. Вони можуть себе обійти тим, що заглянуть в даний реєстр і зрозуміють, що це за юридична особа, з якою вони хочуть укласти якийсь договір. Являється вона боржником, не являється вона боржником, на якій стадії у неї йде платоспроможність. Тобто, працювати з ними чи не працювати. Окрім того, велику роль буде грати цей реєстр
при вчиненні нотаріусами чи державними реєстраціями будь-яких дій, що стосується відчуження майна боржників. Тобто, якщо боржник приходить до нотаріуса і хоче відчужити будь-який спосіб своє майно, перед тим, як здійснити будь-яку дію нотаріальну, нотаріус повинен заглянути в цей реєстр і побачити, є дана особа боржником чи не є. Якщо вона є боржником і у разі відсутності постанови державного виконавця про накладення арешту, а це таке можливо, тому що сьогодні відкривають провадження, так, і сьогодні ж боржник пішов до нотаріуса для здійснення дії, тобто із-за часу це може виникнути. У випадку такої відомості будь-який реєстратор чи нотаріус не повинні здійснювати угоду таку, дію. Вони терміново повинні зателефонувати, повідомити виконавця, чи це буде державний виконавець, чи це буде приватний виконавець, про майно, відносно якого боржник хотів провести якусь дію. Кого обирати, приватного чи державного виконавця, мудрі українці вирішать швидко, як тільки побачать перші позитивні результати вирішення справ, які зависали на столах у державних чиновників роками. Справа нова, реформи робити треба, ризики, очевидно, є, але треба рухатися вперед. Які поради ми можемо надати усім сторонам цього процесу? І громадянам, які ще не боржники, і ті вже, які є боржниками, і ті, які приступають до роботи, приватні виконавці? Ми всіх чекаємо, ми відкриті, як завжди. І наш лозунг «Юстиція відкрита для людей» не є просто словами. Ми здійснюємо круглі столи, прес-конференції з приводу всіх реформ. В тому числі зараз ми проводимо такі круглі столи, прес-конференції щодо створення інституту приватних виконавців. Роз'яснюємо повністю все законодавство, як ми сьогодні з вами спілкуємося, так само і тим, хто до нас приходить, щодо можливості взяти участь у тих проходженні тих іспитів, збирання документів, вся технічна підтримка від нас надається з боку управління Державної виконавчої служби, Головного територіального управління юстиції, для того, щоб всі охочі взяли участь у цьому, скажімо, так називаємому конкурсі, для того, щоб отримати ці свідоцтва. Звичайно, я думаю, що особи, які стануть приватним виконавцем, вони зрозуміють, який це труд працювати приватним виконавцем, це в першу чергу. Я думаю, що все рівно, хто йде на приватного виконавця, він розуміє, наскільки це відповідально, тому що треба спрацювати для стягувачів, потрібно не порушувати законні інтереси і права даних осіб. І коли вони вже роблять цей крок, я думаю, що вони вже несуть відповідальність, як вони спрацюють. Вони будуть вже розуміти, що якщо вони стали приватним виконавцем, то треба йти далі. Треба йти далі до завершення виконання рішення суду як фактичного виконання. Я думаю, що все ж таки реформа буде позитивною. Це покаже час, але ми надіємося, що все буде добре. Чим обернеться для українців ведення інституту приватного виконавця, вже скоро покаже час. Але відомо, що найкращі закони в руках поганих виконавців шкідливі. А коли пристойні люди спотикаються об закони, значить законодавці були шахраї. Так стверджують мудреці. Це була лінія захисту. На все добре.